Викладачі та студенти профтехзакладів Тернопільщини приєдналися до всеукраїнської акції протесту. Кількасот студентів і викладачів сьогодні пікетували обласну державну адміністрацію. Вони закликають владу не руйнувати галузь профтехосвіти, вимагають виплат стипендій та зарплат. Студентам затримували виплату стипендій, але сьогодні, напередодні протесту, почали виплачувати. Також в окремих профтехучилищах відключили тепло та електроенергію за борги. Це все виникло через неузгодженість у фінансових питаннях при передачі повноважень утримання ПТУ з державного на місцеві бюджети. Викладачі-протестувальники наголошують, що майно профтехучилищ не повинно передаватися на місцеві бюджети. Президент повинен підписати закон. Майно профтехучилищ не повинно передаватись на місцеві бюджети. Нас не повинні відключати від газу електропостачання за борги. І повинні дотримуватись права дитини. Дитина має право на освіту, незалежно від того, чи вона проживає в селі чи в місті. Стипендії студентам виплатили? Ну, після того, як ми зробили попереджувальну акцію, почали організовувати всеукраїнську, то сьогодні студентам, іменно сьогодні студентам виплатили стипендію зранку. Я хочу сказати, що не можна відбирати нас наші права і не можна розділювати людей на два типи. Я вважаю, ті діти, які навіть приїжджають до нас з інших пунктів села, ну ніби наш Тернопіль, вони мають таке ж саме право на навчання, так і ми. І це неправильно затримувати за стипендію, яку ми отримуємо по закону України. І враховуючи, яка вона низька. В нас є безліч дітей, які мають пільги. Як вони можуть прожити на таку маленьку стипендію, яку ще не виплачують? І їм батьки, наприклад, не можуть цього дати.